Сьогодні, 30 червня, виповнюється 110 років від дня народження Романа Шухевича, українського політичного діяча, головнокомандувача Української повстанської армії. Роман Шухевич народився на Львівщині у відомій галицькій родині. В 30-х роках брав участь у низці антипольських та антирадянських актах. Перебував під судом, а після в концтаборі Береза Картузька. З початком Другої світової війни Шухевич стає краєвим провідником західних окраїн українських земель. 7 років Шухевич очолював антикомуністичний рух на західноукраїнських землях, який успішно протистояв міці радянських спецслужб. Роман Шухевич загинув у селі Білогорща Львівської області у бою з підрозділами внутрішніх військ та УМБД. Важко поранений автоматною чергою, вистрелив собі у скроню, щоб не здатися ворогам.